За П'ятничанським парком закріпили джерело. На його бережині встановили навігаційну табличку, яка надає невеличкій водоймі статус. І занесена на мапу всіх малих річок Вінниці. В Інституті розвитку міст продовжують відкривати маловідомі водойми нашого міста. Офіційно їх 37. Біля кожного джерела встановлений вказівник з QR-кодом, аби містяни звертали увагу, не забруднювали довкілля та давали нове життя малим річкам.